Заводять двигуни і в дорогу. Кінцева мета поїздки – вилікувати душу. На цих мотоциклах сидять колишні австралійські військовики. Вони об'єдналися, щоб підтримувати одне одного в цивільному житті. Нині в них усе не так, як було на службі. Багато хто пережив однакові ситуації. У них були гарні й погані часи, і вони можуть просто зібратися разом і про це поговорити. Можливість спілкуватися з людьми, які мають такий самий життєвий досвід, дає відчуття, що в тебе є шлях і підтримка. Поїздки на мотоциклах відволікають від проблем повсякденного життя й дають розвіятися. Колишні військовики часто страждають на депресію, у деяких виникають психічні розлади. До нас приєдналося кілька людей, яким була потрібна постійна підтримка. Так вони відчувають упевненість, що не зіб'ються на манівці. Байкери також допомагають одне одному знайти роботу і облаштувати своє життя. Це схоже на переїзд до іншого будинку. Треба просто зібратися разом і допомогти людині переїхати та зняти стрес. Ці колишні військовики живуть в австралійській столичній території. У групі понад 20 осіб. Але це лише частина величезного руху, що охоплює всю Австралію.